Калінінградська область – анклав Росії серед Європи. Вона межує лише з Польщею та Литвою. І щоб дістатися сюди автошляхами або залізницею з Москви, потрібно перетнути кілька міжнародних кордонів. Так було раніше. Зараз, після того, як Росія пішла війною на Україну, Калінінград опинився відрізаним від материнських земель. Литва запровадила санкції, обмежила транзит російських вантажів своєю територією. Ми просто впроваджуємо санкції, які були введені на рівні Європейського Союзу, і це не має нічого спільного з двосторонніми відносинами між Росією та Литвою. Ми виконуємо те, що прописала Єврокомісія, і наші рішення на рівні Європейського Союзу. По нашим предварительним оцінкам, це від 40 до 50% номенклатури грузів, які перевозились між Калінінградською областю і іншими регіонами Російської Федерації. Це грузи, в тому числі, будівельні матеріали, там цемент, металы, целый ряд других важных и для строительства, и для производства, готовая продукция, которая вывозилась с нашей территории. У Кремлі рішення Вільнюса засудили і одразу почали погрожувати. І не лише Литві, а й всьому НАТО, оскільки країна є членом Альянсу. Щодо НАТО, то й туди Литву взяли у 2004-му з урахуванням проблеми Калінінградського транзиту. Таким чином, неприпустима поведінка Вільнюса тепер ставить під удар весь цей військово-політичний блок, який де-юре починає руками однієї з своїх країн-членів неприйнятну блокаду суб'єктів РФ. Останню можна оцінити як пряму агресію щодо Росії, що буквально змушує нас негайно вдатися до належного самозахисту. Як розцінювати такі заяви? Росія хоче оголосити війну країнам Балтії і в цілому НАТО, або ж це черговий шантаж і залякування. Експерти не виключають, що росіяни можуть спробувати захопити Сувальський коридор. До нього входять райони Литви та Польщі поблизу російського кордону. І саме ця територія відокремлює Калінінградську область від Білорусі. Ми в течение ближайших нескольких місяців передадим Білорусі ракетно-тактичні комплекси «Іскандер-М», которые, как известно, могут применять как баллистические, так же и крылатые ракеты, причем как в обычном, так и в ядерном исполнении. Військовий сценарій литовська влада вважає малоймовірним. Та нашкодити РФ може і по-іншому. Відімкнути, наприклад, країни Балтії від електричного кільця БРЕЛ. Це енергетична система, що сполучає РФ, Білорусь, Литву, Латвію і Естонію. Однак вона вже зараз доживає свої останні роки. Оскільки раніше країни Балтії заявили, що до 2025-го повністю відмовляться від російської енергетики. А після повномасштабного вторгнення РФ в Україну – процес цей вирішили пришвидшити. Реакція може бути різною, але я сподіваюся, що якщо буде роз'яснення змісту введених санкцій, ймовірно, російська сторона просто зрозуміє і заспокоїться. Проте ми готові до якихось недружніх дій з боку Росії, таких як відключення від системи БРЕЛ або щось інше. Це я не вірю, що Росія кине нам військовий виклик, тому що ми є членом НАТО. Литва заборонила транзит лише під санкційних російських товарів. А це метали, вугілля, будівельні матеріали та передові технології. За словами губернатора Калінінградської області, до списку також потрапили автомобілі, алкоголь, сигарети та низка промислових товарів. І таку заборону Москва називає блокадою. Самі ж жителі Калінінграда думають дещо інакше. Ну, це стройматеріали. Откуда у нас гроші? Ми дома не строїмо. Живем в этом, вот квартиру снимаю, плачу там 15 тысяч. У нас куда? Это миллионеры беспокоятся. Особняки кто строит, вот эти олигархи разные. Та російська влада продовжує нагнітати. Попри те, що всі санкційні товари Федерація може постачати до Калінінграду самостійно, морем. Це, звісно, ускладнює логістику, займе більше часу та буде значно дорожче. Однак, можливо, такий наслідок загарбницької політики Кремля. Оскільки територія Калінінграду – це етнічні землі Німеччини, а не РФ. Всі анексовані російські території сьогодні зазнають великих збитків, зазнають великого економічного краху, тому що це території, які не мають правильних логістичних систем, і дуже часто вони залежать від інших територій. Враховуючи, що Росія забігала, крала ці території, потім назад
попала, відповідно, вони не мають органічної логістики, так, щоб сполучатися, наприклад, зі своїми материнськими територіями. Калінінградська область насправді збиткова територія для Москви, однак дуже важлива як частина ідеології, оскільки дісталася СРСР як трофей після Другої світової війни. Відтак боротися за цю територію росіяни будуть, якщо не відкрито, то підпільно. Перший напад уже здійснили. Хакерське угрупування Кілнет, пов'язане з РФ, зламало сайти МЗС, МВС, Міноборони, Мін'юсту, а також ресурси Державної податкової інспекції Литви. Раніше угрупування оголосило кібервійну країнам Заходу через їхню підтримку України. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».